So, for example, just the statue here on the aisle. Okay. You want one more like this? Yeah, I want one more. You're not scared that it's gonna be like too much things okay. With your guests? Okay, okay. Because everyone's gonna stay outside, I'm sure. Yeah, most yeah. Most of the time, yeah, guests are staying outside. Okay, okay. Ми зараз готуємо подарунки для головних редакторів і It Girls. Цілу ніч не спали. Це просто дурдом. І Настя з Вікою почувають обручі. Ті ще бірки, тому що не було часу це все зробити. Доволі напружений графік. Ми очікуємо 120. Надіємося, що таке буде. Ну, типу, зараз маю збирати. Але забула насадку і поїхала за нею. Не дуже. Блін, де їх носить? А де я? Ви ще додому не доїхала? Ні, тут все стоїть. Просто у нас все воно стоїть. Нам ще 500 метрів, але... Ладно, окей. Позабули цю штуку. Ну, цю, як вона називається? Та що... насадка на шуруповерт. Запрошення створив мій друг і один з найсміливіших сучасних українських художників Ніколай Толмачов. А скульптура змови – це частина проєкту Маші Куліковської по дослідженню жіночої тілесності. Колекцію я назвав «Стожари». Всі шість кутюрних головних уборів – це реверанс Україні і нашим традиціям. Вони про бутоньєрки з традиційних українських весіль на 300 гостей, і про колоски пшениці, і про квіти з фольги, якими колись прикрашали ікони в різних регіонах. Що презентація в Парижі для молодого українського бренду – це завжди авантюра, а для нас це, скоріше, вдвічі більше, тому що ми презентували кутюр замість того, щоб показувати нашу комерційну лінію, і за що я дуже щасливий. Зараз для мене найголовніше розповідати світу про українське. Thank you.
У день презентації вся команда побувала вантажниками, монтажерами, висувальниками, гідами, прибиральниками. І мене дуже радити, що команді це в кайф, що це не просто бренд, це моє життя і що ми одна велика сім'я.